Давайте разом приготуємо салат «Червоне море». Одразу покажу, які замовила дощечки. Матеріал HPL – це високотехнологічний композит, який використовується навіть у медичному обладнанні. Також преміальних меблях. Беремо крабові палички, нарізаємо. Ці дощечки дуже практичні у щоденному використанні, не вбирають запахи, кольори чи рідини. Далі нарізаємо помідори, перець, а наша дощечка легко миється під проточною водою. В кінці натираємо сир, додаємо майонез і спеції і все гарно перемішуємо. І вийшов у нас дуже смачний салат до святкового столу. Обов'язково збережіть рецепт.